приносить не тільки ожеледь, лід, сніг, морозний вітер, а й збільшену кількість травм. Хочу зазначити, що збільшується не тільки кількість травм, але і важкість травм. Які ж чинники до цього призводять? Саме основне із травмонебезпечних чинників – це ожеледь. Дуже багато людей травмується саме через слизьку поверхню. Сніг, неприбраний сніг. Снігом буває вкрито багато небезпечних слизьких предметів. Ями, бордюри. Буває, що під снігом знаходяться рельси, і це теж треба звертати увагу, бурульки або снігові брили. Людяні брили можуть падати з верхівок дерев або з дахів будинків. Морозний вітер. І така погода, як зараз, не обов'язково занадто холодно, але через вітер, сирість можуть виникати стани переохолодження і обмороження. Найчастіше спостерігаються травми кінцівок і травми хребта. Люди падають вперед, виставивши дві руки, і всю масу тіла переносять на руки. Це дуже шкідливо, небезпечно, тому пізніше проговоримо про правильний елемент падіння. Якщо вже до цього сталося, треба по можливості робити все правильно, тоді ризик травмування буде мінімальний. Травми нижніх кінцівок, як правило, ушкоджується гамілка. Так само люди виставляють ногу або підслизькуються, і ножка попадає під себе, під вагу тіла. Ходити на ожеледиці треба дуже обережно, без поспіху. Пересуваючись маленькими кроками, ніби як на коротких лижах. Ходити в правильному взутті. Взуття має бути на плоскій підошві, широка, плоска. Якщо вже підбори є, то вони можуть бути короткі і квадратні. Ніяких високих підборів, особливо дівчатам, жінкам. Чим вищий підбор, тим більший ризик підслизькування і падіння. Якщо вже прийшлося падати, слизька поверхня, падайте як можна нижче присівши. Це зможе зменшити ризик травмування. Чим нижче буде маса тіла, тим менший ризик отримати серйозні травми. Руки виставляти вперед не треба, можна напружити м'язи кінцівок, впасти як на можна ширшу ділянку тіла, на грудну клітку або на спину, і по можливості перекотившись. Це зможе розподілити травмуючу дію на ширшу площу тіла і отримати менші травми. Людям похилого віку через особливість кісток, остеопороз, остеопенія, через м'язову слабкість, через зменшену еластичність опорно-рухового апарата необхідно бути дуже обережним і користуватись спеціальними накладочками на взуття проти ожеледиці. Якщо хочу застерігти стан, коли тільки випав сніг, сніг не прибраний, ожеледь і не посипані тротуари піском або спеціальними сумішами, не виходьте в цей день. Потерпіть, або якщо вже треба виходити, користуватись сторонньою допомогою. Якщо падіння трапилось, людина не може підвестись, обов'язково звати на допомогу. Не можна самому вставати і на травмовані кінцівки далі пересуватись, тому що ми збільшуємо важкість ушкоджень. Самостійно самодопомогу надавати тільки при легких пошкодженнях. Якщо таке сталося, ви змогли добратись до дому, ножку підняти або кінцівку припідняти, покласти холод і місце ушкодження легенько замотати еластичним вітом, легеньку компресуючу пов'язку. Дозволяється самостійно, якщо людина перевіряла раніше, немає ніякої алергічної реакції, протизапальний гель і венотонізуючий гель. Якщо з'явились наступні ознаки, людина впадала, вдарялась головою і відчуває головний біль, якісь запаморочення, потемніння в очах, нечіткість зору, обов'язково треба звертатись до лікаря за медичною допомогою. Якщо травмована, ушкоджена ділянка кінцівок набрякша, з'явився синець, не чекати самостійного лікування допускати не можна, обов'язково звертатись за медичною допомогою.
коли на вулиці відлига, є великий ризик утворення бурулік і падіння з високих дерев або з дахів будинків, і снігових глиб, і льодяних глиб, і бурулік. Ці місця обов'язково треба обходити стороною, заздалегідь планувати свій маршрут руху. 3-5 метрів дозволена відстань відступу від високих дерев або дахів будинків. Якщо такі місця загорожені обмежуючими лентами, ні в якому разі не заступати за ці ленти. Якщо вже така ситуація сталася, ви отримали травму голови внаслідок падіння бурульки, обов'язкова консультація декількох спеціалістів – хірург або ортопед-травматолог і невропатолог для оцінки неврологічного стану. Якщо є осадніння рана голови, обов'язково на це місце накласти стерильну пов'язку і звертатись за медичною допомогою. Наші річки і озера починають вкриватися льодом, і необхідно завжди пам'ятати безпечну товщину льоду при пересуванні. Для одної людини вважається достатнім товщина льоду 7 см, якщо група людей 15 см, якщо займатись спортом, хокей на кавзанах, товщина льоду не менше 25 см. Уникати місць впадіння річок, колекторів, стічних вод. В тих місцях лід завжди тоньший, є ризик провалитися під лід. Якщо таке сталося, не панікувати. Розставити руки в сторону. Намагатись самому вибратись на лід без поспіха, поступово, обережно, грудною кліткою і руками перевалюватись на лід. Вже потім закидувати по черзі ножку. Ні в якому разі біля краю ополонки не ставати, відкатитись з місця, звідки ви прийшли, і далі обережно пішки добиратися берега. Після цього обов'язково по можливості одягнути суху теплу одежу і випити гарячого чаю. Необхідно зазначити дуже багато випадків обмороження пальців ніг внаслідок вузького взуття. Взимку, запам'ятайте, взуття має бути просторим, водонепроникним, просторим як по ширині, так і по висоті. І дуже бажано, щоб одягалась шерстяна шкарпетка. Якщо випадок обмороження стався, ви відчуваєте аніміння, набряклість пальців, ні в якому разі не розтирати поступово. Потрібно поступове зігрівання ушкодженої кінцівки в теплому приміщенні і обов'язкова консультація лікаря. Хочемо додати всім автолюбителям бути дуже обережним на автомобільних шляхах. Гальмівний шлях авто збільшується в рази при такій погоді, при ожеледиці. Заздалегідь перебувати свого залізного коня на відповідну гуму, користуватись зимовою рідиною у бачок омивача скла, і користуватись скрипками. Видимість у вас має бути завжди достатня. Хоч зараз зустрічається дуже багато таких травмонебезпечних чинників, радимо не травмуватись в таку погоду і не хворіти.